Тернопільська алея зірок на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 26 зірок, тепер їх 31. Першою відкрили зірку заслуженому художникові України, графіку, мистецтвознавцю Євгену Удіну та його дружині. Одна з іменних зірок відтепер належить телеведучому волонтеру Сергію Притулі. Він відкрив її разом зі своїм сином. Коли мав якісь можливості щось робити, не нехтував такими можливостями. І, можливо, хтось, дивлячись на мої потуги на тих чи інших фронтах роботи, можливо, для когось це стане прикладом. Якщо це когось буде надихати, то я дуже тим тішуся. П'яту колективну зірку присвятили медичній спільноті Тернополя. Її відкрили начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак та медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Це визнання того внеску медичних працівників, який ми завжди творили. І сьогодні в такий складний час ми продовжуємо стояти на передовій, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Усім номінантам вручили сертифікати на володіння іменними зірками. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.